Чернівецька область серед лідерів за кількістю вилученого канабісу. За цей рік правоохоронці забрали в ділків 59 кілограмів марихуани, 23 амфетаміну і 11 кілограмів макової соломки. Крім того, полісмени затримали 5 організованих груп, які на Буковині займалися наркобізнесом. На їхньому рахунку 60 злочинів, які належать до категорії тяжких і особливо тяжких. Розпочато 42 кримінальних провадження за фактом незаконного вирощування нарковмісних рослин.